Це був перший рік, 16-й рік, коли ми не втратили жодного метра своєї території. Да. Більш того, десь на якихось напрямках ми посилили свої позиції. А це був той рік, коли наші Збройні Сили, Національна гвардія чітко показала, що вона здатна відбити любу атаку, навіть якщо вона підкріплена російськими кадровими військовими, як це було. Це дуже важливо. Це такий меседж, який ми дали всьому світу. По-перше, що ми можемо постояти самі за себе. Це меседж, який ми дали Росії, що ніяка їх провокація, і ми вже не будемо відступати. І не будемо знову прикривати свої відступи якимись там процесами, перемовинами і так далі. Це чітка позиція, чіткий меседж. Тому ми починаємо новий рік з позиції, скажімо так, не кроку назад. Так, хорошо. Чи буде крок вперед? Да. Це інше питання. От. Для того, щоб були кроки вперед, необхідні ряд передумов. Перша і основна передумова – це обороноздатність нашої держави. Якщо ми будемо в силі робити те, що ми зараз зробили на Світлодарській дузі, відбили атаку і вирівняли наші позиції, то ми можемо говорити про те, що крок за кроком ми підемо вперед. А для цього, знов-таки, як би хто не був супротивником цього, ми знаємо, в парламенті по прийнятті бюджету були такі тези, що не забагато ви там даєте армії і так далі. Ми в стані війни. Якщо ми хочемо, щоб ми від оборони переходили до наступу, хоча б на метр, хоча б на пів метра, нам потрібно і далі розбудовувати наші Збройні Сили.